На Закарпатті активно триває впровадження програми Custody Records. Її головне завдання – захистити права громадян через систему відеонагляду. Відтепер вона функціонуватиме і в Хуському районному управлінні поліції. На Закарпатті це вже третій проект, який реалізований завдячуючи ініціативі, в першу чергу, це національній поліції. Я вдячний Ярославу Колеснику за таку системну роботу на Закарпатті. Важливо створювати більше таких центрів для того, щоб був контроль відповідно роботи як поліції, так і відповідно контроль за затриманим. І важливо, щоб усі права людини були дотримані в процесі роботи правоохоронних органів. Це вже третій відділок, у якому функціонуватиме програма Custody Record. Для цього обладнали приміщення необхідним устаткуванням. Офіс із електронною системою обліку та відеофіксації усіх дій із затриманими особами запрацював 16 червня. Ми відкрили сьогодні в Закарпатті третій відділок, якому буде функціонувати система Custody. Перший у нас був відкритий в Тячеві, другий – в Віршаві. Сьогодні в Хусті ми раді, що от в новому приміщенні відділку, де ми також зробили ремонти. Зараз ми можемо забезпечити безпеку саме поліцейських, затриманих і всіх учасників процесу під час слідчих дій та інших дій з затриманими. Що на даний час ми можемо відслідкувати завдяки камерам спостереження, завдяки інспекторам, які присутні, завдяки інтерв'юванню, яке вони здійснюють з кожним, можемо зразу освідчити особу, встановити її стан, надати всю необхідну допомогу і унеможливити якісь протиправні дії щодо усіх учасників процесу. Система дозволить забезпечити дотримання всіх правил та норм, передбачених законодавством, як для працівників правоохоронних органів, так і затриманих, яких доставляють у відділок. Вже не буде маніпуляцій, де що там якісь там застарілі стереотипи, де можуть сказати, що поліцейські там вжили якісь незаконних дій до затриманих тощо, і затягнути якісь відповідні судові процеси та скарги на поліцейських. Забезпечувати стабільну безпекову ситуацію – пріоритетне завдання. Цей час, коли в нас багато внутрішньо переміщених осіб, і кожен третій не закарпатський, але ми бачимо цим роком, що поліція з усім справляється, звіт в обласній раді це підтвердив, аплодували стоячи, тому що насправді всі злочини розкриті. Це одна із речей, які ми зробили спільно з місцевим самоврядуванням, обласна рада, військова адміністрація, поліція, це безпекове Закарпаття, наявність камер, а відкриття таких центрів свідчить про одне, що ми будемо самий готовий регіон до вступу в ЄС. Особливість цієї системи полягає у доступності та легкості у використанні. Ми тут відкриваємо третій проєкт Custody Records, який вже працює. Ми мали можливість презентувати суспільству, показати місцевій владі, як то працює, куди їхні кошти були витрачені, на що. І яка саме головна ефективність для суспільства, для громади використання цієї системи на цій території. Традиційно спостерігати за роботою системи Custody Records у дії присутні мали змогу із самого початку доставлення затриманої особи до підрозділу поліції. Ми, як орган місцевої влади, так би мовити, маємо допомагати всіма шляхами. Дуже гарний ремонт. Мені приємно те, що він знаходиться по сусідству з нашим офісом місцевого самоврядування. Я хочу щиро подякувати Володимиру Щадею, керівнику, подякувати начальнику УВД за ці всі питання, за ці всі речі, які зроблено для нашої громади, і тут наші будуть люди почувати себе достойно.